Це центр легеневого здоров'я. Зранку тут було 270 пацієнтів, хворих на коронавірус. Їм від 20 до 90 років. Місця для госпіталізації людей із коронавірусом тут заповнені на 100%. Стан хворих є більше до важкого, тобто тому, що всі пацієнти, які поступають в стаціонар, вони вже є ліковані на амбулаторному етапі лікування. Тобто з ускладненнями, з пневмоніями, тобто тоді їх скеровують до нас в центр легеневого здоров'я. У нас на стаціонарному лікуванні ще зараз перебувають вагітні, тобто на ранок було 25 вагітних жінок з термінами приблизно 20-30 тижнів вагітності. Вони є всі з дихальною недостатністю 3-4 степені. А це лікарня швидкої допомоги. Тут є найбільше хворих із COVID-19 на Львівщині. 447 людей. Майже половина госпіталізованих – це пацієнти віком від 28 до 48 років. Загалом в лікарні є 1000 місць для хворих на коронавірус. Дуже багато є хворих, які є в край важкому стані. Запущені, неліковані, не зверталися, і без сумніву не вакциновані. Можу сказати статистику останньої доби, як 44 поступивших пацієнтів, всього-навсього один пацієнт є вакцинований і тільки першою дозою 2 тижні тому. Є хворі із штамом коронавірусу Дельта. Він є агресивний, він є важкий. Хворі дуже-дуже різко декомпенсують, можуть поступити в відносно задовільному стані, своїми ногами прийти і мати відносну потребу в оксигенотерапії. Що це означає? Тобто хворі на концентраторі кисневому знаходяться на невеличкій подачі кисню. Протягом 3 днів хворий може утяжеліти навіть настільки, що доводиться переводити в реанімаційне відділення. Загалом лікарні Львівщини заповнені на 65%. Хворих на коронавірус приймають у 21 лікарні. Там облаштували більше ніж 4200 ліжок. В резерві є Львівська обласна лікарня. Там за потреби також прийматимуть хворих. Скільки загалом на Львівщині зможуть розгорнути ліжок, розповідає керівник обласного департаменту охорони здоров'я Орес Чемерес. Близько 5000 ліжок, які ми можемо підвести для таких пацієнтів. Звичайно, якщо буде у нас ситуація катастрофічно погіршуватись і буде розвиватися більш складніше, то будемо розглядати можливість додаткового на розгортування ліжок. Зараз Львівщина в помаранчевій зоні карантинних обмежень. Чи потрапить регіон до червоної зони, визначають за 5 показниками. Львівщина перевищує 2 з них. Це завантаженість ліжок із киснем та кількість госпіталізованих пацієнтів. Відсоток госпіталізації зберігається в достатньо високих цифрах. В п'ятницю госпіталізували понад 340 осіб. Відповідно, динамік госпіталізації коливається, на жаль, на рівні від 200 до 300 осіб щоденно. Це рівень госпіталізації, я забув, у нас є достатньо високий, не перевищуємо більше 60%. Тобто ми, якщо будемо мати 2 показники протягом крайніх 3 днів вище норми, то маємо шанс перейти у червону зону. Ірина Ферен, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.